За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку близько 8 мільйонів людей у світі та 85 тисяч українців помирають внаслідок хвороб, спричинених палінням. Куріння приводить до серйозних захворювань у людей. Люди це не усвідомлюють, тому що шкода десь починається років через 15-20 після початку паління. І це приводить до серйозних захворювань онкології. 90% рака легких – це куріння. Там 30-50% рака гортані, язика, тобто це теж куріння. Ішемічна болезнь серця, яка приводить до сердечної недостатності, до формування інфарктів, це теж куріння. На жаль, молоді люди не розуміють цього. Негативний вплив тютюнопаління особливо небезпечний для підлітків. Нікотин є вдвічі небезпечнішим для дитячого організму порівняно з дорослим. І саме в підлітковому віці діти вперше пробують палити. Починають курити, всі подражають дорослим. Хочеться бути крутим в своїй компанії, там, виглядіти взрослее, легше общатися. Залежність від паління не лише фізична, а й психологічна. Когда уже формируется зависимость, то есть она имеет два компонента, психический и физический компонент зависимости, то потом курить иногда, вот я работаю врачом-наркологом, иногда курить сложнее бросить, чем пить. То есть вот настолько сильный даже психологический компонент зависимости, когда определенные ситуации, чашка кофе, сигарета, встретил друга, сигарета, на работе пошли все наперекур. То есть как бы и это формирует у людей... Такое мнение. Потрапити у вир куріння насправді дуже легко, адже тютюн швидко проникає у кров і тому організм звикає до подразника. Формується вона дуже просто, тому що ми вдихаємо, коли куримо, там порядка 200 різних соєднень, там всякої смоли, яка сідає в легких, але привикання наступає іменно к нікотину, як хімічному веществу. Тому що нікотин всасується буквально за секунди в кров, попадає в мозок, и мозг вырабатывает определенные вещества, которые вызывают как бы успокоение, там, комфорт, удовольствие. Это состояние длится, может быть, там 3-5 минут, но как бы это формирует зависимость. И когда нет очередной сигареты, у человека появляется легкая раздраженность, нервозность, все поведение и мысли направлены только на то, чтобы пойти покурить. Зловживають цигарками не лише чоловіки, а й представниці жіночої статі. На них куріння впливає згубніше. Тому як мами та дружини вони повинні бути свідомими, зазначає лікар. Дуже курить багато жінок в останнє час, ви ж обратили. Да? Куріння ще приводить до такого моменту, як старіння кожи. Тобто как бы у жінок формується как бы определенні онкологічні заболівання, і це не рак груди, це рак шийки матки. То есть как бы поэтому кожа стареет, кожа имеет землянистый оттенок. То есть уже англичане, они любят все считать, они доказали, что если человек бросает курить, то кожа омолаживается на 5 лет. Но это как аргументом должно быть для, особенно для многих женщин. Тож сьогодні у Всесвітній день відмови від куріння перегляньте своє відношення до цієї звички. Усвідомте всі негативні наслідки паління та відмовтесь від нього. Здоровий спосіб життя принесе вам набагато більше задоволення та користі, аніж пагубні звички.